Наш ефір триває, і до нашої студії завітав Андрій Вігірінський, юрист та аналітик. Доброго ранку. Доброго ранку. Давайте поговоримо про вчорашню зустріч Володимира Зеленського із президентом Молдови Маєю Санду. Наскільки я знаю, вони підписали двосторонню угоду про співпрацю. Як це загалом вплине на розвиток України? І що нам це дасть? Вони підписали меморандум і взаємні зобов'язання взяли про порозуміння та подальшу співпрацю в частині реалізації євроінтеграційних прагнень обох країн. Ну, слів чимало, за суттю, власне кажучи, як ви можете підписувати між собою угоду, коли ви хочете інтегруватись в третю сторону. Третя сторона – це Європейський Союз. Відповідно, якщо такі угоди, і мова йде саме про міжнародну угоду, підписуються, то повинна бути та сторона, куди ви інтегруєтесь. Тобто вона... когось не вистачало. Да, не вистачало якраз Європейського Союзу, до якого країни інтегруються. Це раз. Друге питання в формі правління. Які зобов'язання на себе пані Майя може брати? З огляду на те, що Молдова є парламентською республікою, де ключову роль все-таки відіграє прем'єр-міністр. І він відповідає за все, що стосується економіки країни, всередині країни цієї. Говорити про те, що пані президент могла взяти на себе зобов'язання, які стосуються економічної співпраці з Україною, так само, як наш президент міг би їх підписати з боку України, теж недоречно, тому що це міжурядові угоди в тій частині, які стосуються економічної співпраці. Як висновок, як загальний висновок, який можна зробити церемоніально, це була чудова зустріч, при якій ми прийняли лідера країн, символічно, що цей лідер вперше, перший свій візит зробив в Україну, символічно те, що ця країна має безпосередній кордон з Україною, за змістом і відповідаючи безпосередньо на ваше питання, яким чином це вплине на Україну, жодним чином не вплине. Я слухав інтерв'ю ще на той момент кандидатки президента Санду 2,5 години про те, як вона бачить розвиток Молдови. І ви знаєте, вона багато в чому дуже схожа з нашими єврооптимістами і людьми, яких можна назвати прихильниками ліберальних ідей інтеграції в Північно-Атлантичний Союз, Європейський Союз, реформи. Хоча, допустимо, в ключовому питанні, яке, допустимо, для нас цікаве, да, земельної реформи, вона вже займає іншу позицію, ніж Володимир Олександрович Зеленський. Вона не вважає, що земля повинна бути предметом ринкових відносин всередині її країни. Але коли її інтерв'юер задавав питання про те, що, ви знаєте, ви говорите, що основна проблема, тому що вона так само, як і всі наші єврооптимісти, говорить про те, що як в Україні основна проблема корупція, так і в Молдові. І коли їй задають питання, ви розумієте, що побороти корупцію, ну, зовсім правовий спосіб не завжди виходить. Їй приводили цитату пана Саакашвілі, який казав про те, що, ну, іноді методи боротьби з корупцією повинні бути трошки сірі. Вона відповіла на це, що, ну, фактично вона не готова до будь-яких форм і методів боротьби. Людина романтик за своєю суттю, людина, яка вірить в ліберальні ідеї ринкових відносин, яка вірить в те, що в цілому треба реформувати юстицію, те ж саме, що і в нас. Тому фактично весь її спіч, який був як кандидата, да, це була історія, яку Україна переживала ще в 2014-2015 році і знаходиться в цій же ж парадигмі останніх 5 років. Ринок, інтеграція в Європу, реформа судів, реформа правоохоронних органів, боротьба з корупцією. Гасла чудові. Ну, безперечно, гасло чудові. Засоби реалізації, вона їх не знає. І от питання, яке, допустимо, мені трошки порізнуло в ухо за підсумком вчорашньої зустрічі з Володимиром Олександровичем, це підписання меморандуму порозуміння щодо розширення транзиту природного газу через територію Молдови в інші країни Європейського Союзу. Ну, дивіться, я не хочу розганяти зраду, але це... повна дурниця, тому що є комерційна структура, у нас газотранспортні системи, відповідно, публічне акціонерне товариство, і Молдова газ, з іншої сторони, які якраз і здійснюють постачання газу. Ці комерційні структури не підпорядковуються президенту. Більше того, Молдова газ, основний акціонер, є Газпром. Тому як президент країни Молдова міг щось підписувати в частині постачання газу чи газотранспортної системи, їхньої, чи український президент, це нісенітниця і дурість. Меморандум – це документ, який не тягне за собою ніяких наслідків. Він, більше того, він не проходить ратифікацію. Тому, знову ж таки, ми побачили картинку. Яка ціль цієї картинки, якщо вони так популяризують, розповідають про це все? Підписують меморандум, який нібито мав би чимось допомогти, а по суті немає ніякої ваги. Ну, дивіться, потрібно ж продавати людям якийсь елемент щастя. Елементи щастя вчорашнього дня від Офісу Президента, вони, в принципі, були трьох складові. Перше – це тарифи,
Бо навіть, знаєте, в телеграм-каналі президента мені подобається термінологія, яку вони вибирають. Енергетичну нараду провів. Не з питання енергетики, енергетичну. Ну, щоб енергійно написав. Зарядитися енергією. Да, да. Це було перше питання. Його розносили трошки в іншій площині, і воно теж не отримує багато в чому критики. Ну, якщо буде час, то хочете поговорити, ми про це поговоримо. Про тарифи ми вчора говорили, але ми можемо і сьогодні, тому що там змінилося. Вже вчора були і заяви, і говорили про те, що все підуть на зустріч українському народу, і що будуть поблажки, і так далі. І це все, знову ж таки, дурниця. А, дивіться, повернусь просто до трьох тем. Поїздка Єрмака в Берлін. Там не було про що говорити, тому що в 22.04 Офіс президента написав прес-реліз за підсумками шестигодинної зустрічі на три абзаци, в якій було два слова ключових. Ми зупинились на гуманітарній і безпековій і настоювали на цих лініях. Включаєш інтерв'ю, коментар Козака безпосередньо. До речі, Єрмак коментар на відео, на камеру з відповідями журналістів не давав, тільки прес-реліз і, напевно, якась там рефлексія від Арестовича. Козак давав коментар, він говорить, ми наголошуємо на політичній складовій. У нашому прес-релізі, нашого Офісу Президента, про політичну складову немає ні слова. А політична, ну, знову ж таки, цитуючи Козака, для того, щоб зустрічатись, ми повинні обговорювати з вами конкретні документи, які будуть на столі. На столі документів немає. Да, ми говорили, сторони компромісу не знайшли. Наша позиція. Ну, це паралелі, знову ж таки. Ми домовилися зустрітись ще раз. Козак каже, зустріч як така буде, але в скайпі там, чи в зумі, дистанційно. Ну, тобто, фактично, ми ж не обманюємо наших виборців, ми не говоримо про те, що ми не деталізуємо, яка буде ця зустріч. Де питання обміну військовополоненим? Ну, тобто, якщо тлумачити гуманітарну складову, як обмін військовополоненим, то давайте деталі. Деталей немає. Відповідно, поїздка Єрмака – це не особливо те, про що можна людям генерувати позитивні емоції. Відповідно, про газ теж говорити поки що зарано. І більше того, це все рівно компетенція, в першу чергу, Кабінету міністрів і національного регулятора. І залишається тільки красивий приїзд Майі Санду, який можна показати по телевізору і розписати про новий поштовх і інтенсифікацію відносин з Європейським Союзом. Прес-реліз від Офісу Президента і коментарі, які писали люди, які працюють на пана Подоляка, звучали наступним чином, що Україна може стати центром європейських інтересів в Східній Європі. Ну, мені не хочеться їх розчаровувати, але центром інтересів Європейського Союзу є Польща, а якщо говорити про євроатлантичну співпрацю, тобто там, де включені Сполучені Штати, це знову ж таки з безпекової точки зору теж є Польща. І аж ніяк не Україна. Тому, за великим рахунком, при відсутності повістки раціональної, змістовної, ту, яку дійсно можна подавати як перемогу, нам подають символізм. От ми символізм з вами зараз вже хвилин 10 обговорюємо. От, до речі, вчора було багато заголовків, що Майя Санду сказала, що Крим український, Зеленський її похвалив за таку сміливість. Чи дійсно важлива підтримка Молдови у вирішенні кримського питання? Підтримка вербальна? З точки зору вирішення ситуації, вона не важить нічого. Підтримка будь-яка інша, крім слів, не прозвучала. Ну, відповідно, відповідь на ваше питання, це, напевно, вкрай важливо з точки зору символів, з точки зору раціо і вирішення ситуації, неважливо від слова взагалі. Тому що в них є, як мінімум, Придністров'я, і нехай спробують з Придністров'ям вирішити своє питання. Почати хоча б з цього, так. І тоді ми з вами поговоримо про те, що Молдова має ефективний досвід вирішення схожих ситуацій, і ми скористаємося обов'язково її досвідом. Але я не думаю, що президенту Молдови вдасться вирішити питання Придністров'я. Хоч вона, як і Володимир Олександрович, будучи кандидатом в президенти, анонсувала, що готова їхати і розмовляти з Путіним з приводу будь-якого питання, тому що в діалозі так чи інакше народжується істина. Ну окей. Знову ж таки, вони під час візиту висловили бажання долучитися до європейської ініціативи «Тримор'я». Угу. Трохи детальніше, що це за ініціатива, що дає для України, що передбачає загалом? Це цікава ситуація, тому що це вже ближче до економіки. «Тримор'я» – це умовний союз, ну, партнерські відносини між країнами, які територіально знаходяться в межах трьох морів, називаємо їх так, Чорний, Балтійський і вниз та Середземномор'я. І, відповідно, це покращення, в першу чергу, зняття митних обмежень на торгівлю, покращення логістичної інфраструктури в межах цих трьох морів, в тому числі з використанням
водного транспорту внутрішнього. Да? У нас прийнятий був закон наприкінці минулого року про внутрішній водний транспорт, і він начебто повинен покращити наші інвестиції і кількість, скажімо, об'єми вантажів, які транспортуються річкою через Дніпром та в тому числі Дунаєм. Але для цього всього потрібні інвестиції, конкретні проекти, конкретні порти, днопоглиблювання роботи і збільшення вантажного перевезення. І плюс це угода багатостороння. Вона, ну, долучитись до неї, це важливо, плюс потрібно розуміти про роль кожної сторони. Ця ініціатива, вона, скажімо так, уже декілька років, принаймні, звучить публічно. Як надважливо з точки зору не глобального співробітництва, а регіонального співробітництва країн, чиї взаємні інтереси економічні пов'язані, в тому числі, спільними кордонами. Можна довго говорити про наші взаємозв'язки з Португалією, але до Португалії треба долетіти. Да? А інша справа – це коли у вас є Білорусь, інша справа – це коли у вас є Україна, інша справа – це коли є Туреччина, Молдова, і вони всі межують між собою. До речі, тут важливо зазначити, наскільки в цій же ж ініціативі, чи в відносинах з тою ж самою Білорусі, намагались і намагаються, я глибоко переконаний, треті сили зіпсувати відносини вже на початку нового року, да, це вкидом інформації про причетність Білорусі до замовлення вбивства і безпосередньо президента Білорусі до замовленого вбивства пана Шеремета. Тут відразу почались внутрішні вже українські конфлікти. Ну, на щастя, це припало на період свят і вихідних, коли мова почала йти про те, що ці люди, які знаходяться зараз в ізоляторах тимчасового утримання, щодо яких завершується досудове розслідування, щодо когось вже завершено досудове розслідування Міністерством внутрішніх справ, чому вони, мовляв, не винуваті. Да? Що, мовляв, треба шукати слід в історії з Білорусі. Ну, на секундочку. Міністерство внутрішніх справ закінчило розслідувати провадження по відношенню до виконавців, а замовники чи координатори – це інша роль, це інші справа. Суб'єкти, вони можуть знаходитись на рівні глав держав, перепрошую, в Білорусі і в Російській Федерації. І плюс, перш ніж говорити, робити заяви про те, що потрібна реакція офіційного Києва на можливі ці записи і робити цю реакцію по відношенню до Білорусі, яка є нашим торгівельним партнером, так чи інакше, хочемо ми все вірити чи не хочемо, якою ми купуємо електроенергію, треба перевірити достовірність цих записів. Тому що коли, проводячи паралель сьогодні із тим, що вітається частиною українського суспільства санкціями по відношенню до окремих депутатів «Слуг народу», да, і записами, які вони оприлюднювали з приводу розмов Порошенка і Байдена, то мова йде про те, що начебто ці записи передавав Онищенко, і він передавав компіляцію. А де у нас є гарантія про те, що ця людина, яка знаходиться за кордоном, яка передала чи оприлюднила записи, які стосуються розмов спецслужбістів в 12-му чи в 13-му році в Білорусі, передала ці записи, чи оприлюднила їх теж некомпільованим. Де оригінали? Їх потрібно дослідити. І перш ніж робити заяви міждержавні, коли президент виступить з офіційною заявою по відношенню до президента Білорусі, чи, допустимо, ми якимось чином будемо переглядати наші торгівельно-економічні відносини, потрібно ці факти перевірити. І ніколи не піддаватися в таких тонких матеріях емоціям. Тому що зіпсуєте відносини з Білорусю зараз такою якоюсь дурною заявою, ваші ініціативи економічні і торгівельні накриються, пробачте, на мідним горщиком. Ось. Тому мені здається, що ініціатива «Тримор'я» перспективна, вона вкрай важлива, але водночас потрібно розуміти, що в ній не зацікавлена, допустимо, така країна, як Російська Федерація. І вона буде всіляко і всеціло сприяти тому, щоб економічна спроможність нашої країни, в тому числі і Молдови, вона не покращувалась. Ну, в тому числі засоби міжнародного тиску. Це теж є форма протидії. Але, тим не менш, шанси в Україні є вступити все ж таки до цієї ініціативи. З огляду на те, що Україна як країна, да, вона знаходиться якраз між морями, то шанси в неї зберігаються. І навряд чи вона територіальні географічні кордони свої зміни. І більше того, нам потрібно ці процеси інтенсифіковувати. Наряду з зоною вільної торгівлі з Туреччиною, ну, де нам не потрібно інтенсифіковувати процес, тому що ми програємо від цієї угоди. Ну, в тих умовах, принаймні, які нам сьогодні позиціонуються, то ініціатива «Тримор'я», вона важлива. Вона важлива з точки зору інфраструктури, логістики, зайнятості, товарообігу, транзитного потенціалу країни, плюс, ну, скажімо так, зняття митних і обмежень і бар'єрів, які існують між країнами. Це важливо.
Щодо створення Ради президентів, також вчора на зустрічі сказали, що буде створена Рада президентів. Наскільки взагалі це ефективно, доцільно і... Рада двох президентів? Ну, нехай буде так. Та й звучить воно якось. Дивіться, будь-який орган координаційний, консультативний, він повинен мати якусь ціль. Якщо ця ціль не озвучена, а, власне кажучи, в неї її хочете реалізувати як ідею, просто, щоб ми з вами частіше бачились. Мені ж теж хочеться з вами частіше дружба, бачитись. Дружба, але офіційно. Да. Ну, це ж теж не, це не офіційний союз. Він, ну, як, він передбачатиме консультації з приводу, і причому на рівні радників, або голів офісів, або представників уряду. І це, вже, і це не буде питання розмов двох президентів. Тому що вони повинні предметно щось обговорювати. Предметно щось обговорювати в поточній ситуації для кожної країни – це питання економіки, торгівельних відносин. А це міжурядові повинні бути угоди і міжурядові комунікації. А міжурядові комунікації в Молдові можуть відбутися тоді, коли відбудуться, раніше, парламентські вибори, сформується новий уряд, і тоді ми зрозуміємо з вами, хто… Наскільки доцільна співпраця і що ми можемо до цього отримати. Зрозуміти політичні сили, які формують внутрішню повістку в Молдові. Далі, поки ми цього не розуміємо, у нас, допустимо, з попереднім президентом Молдови, президента Порошенка, теж були непогані відносини. Так. Ну, тільки вони частково були корупційні і частково були злочинні. Ну, принаймні, частина оглядачів такі тези собі дозволяє. Я лише їх цитую і не висловлюю власних суджень. Ну, напевно, в них теж була певна рада. Але ця рада була, ну, в ресторані, в заміському комплексі. Ну, зараз Володимир Олександрович хоче... Більш офіційно. Давайте поговоримо про те, що насправді Володимира Олександровича є певна криза в міжнародному позиціонуванні. Бо з лідерами яких країн ви можете пригадати якусь історію успішної зустрічі, крім поїздки в Великобританію? І Великобританія, це знову ж таки більше питання стосувалося підписання угод кредитних на будівництво катерів. І зараз, і ми, до речі, з вами ще поки що не чули про те, яка компанія в Україні займатиметься їх локалізацією, тому що там є проблема. Не кожна українська компанія суднобудівна може виконати і взяти на себе зобов'язання по будівництву. Але, тим не менше, це, знову ж таки, скоріше питання заслуги міністра внутрішніх справ. Це зустріч, тому що все-таки це прикордонні війська, прикордонники входять в структуру Міністерства внутрішніх справ. І питання поїздки в Туреччину. Все, а Європейський Союз, Німеччина, Франція. На вашу думку, чому саме так? Чому не відбуваються ці зустрічі і чому така криза? Тут питання знаходиться в площині того, що, напевно, неможливо. Якщо... Давайте нашу сторону оцінювати. Да? Тому що сказати, що у нас глибоко зацікавлені країни Європейського Союзу, у мене язик не повернеться. Але ж ми зацікавлені. Але ми зацікавлені. Значить, ми повинні настоювати на зустрічах і ми повинні пропонувати повістку, економічну повістку, повістку, яка стосується розвитку тих чи інших взаємовідносин. Якщо ми її не можемо сформувати, то всі наші зустрічі міжнародні, вони зводяться до рукостискань. Ну, давайте от поговоримо про те, що вчора президент України, згадуючи про символічний знаковий день, це день народження Корольова, да, запросив Ілона Маска в музей. Я би на місці президента і його прес-служби, ну, двічі, а то й тричі подумав, ніж писати такий твіт. Тому що Маск – це про майбутнє, а музей Корольова – музей. Це про минуле. І що в музеї ми продемонструємо людині, яка штовхає світ у розвитку в майбутнє? Який в цьому році став найбагатшим чоловіком у світі. Ну, там конкурують Forbes і Bloomberg. Хтось, ну, оцінює вище, хтось оцінює нижче. Але мова про те, що ми пропонуємо цій людині. Ми їм пропонуємо відвідати музей. От приїдьте в Україну, відвідайте музей. І те ж саме стосується Сполучених Штатів. Сполучені Штати, допустимо, ми теж дуже хочемо, щоб Байден відвідав Україну. Ну, принаймні, Офіс Президента на це дуже розраховує. Ну, навряд чи Байден відвідає Україну. Ми поїдемо. Добре. Що ми хочемо від Сполучених Штатів? Партнерство і підтримки. Добре. В кожному бюджеті буде 200-300 мільйонів доларів. Для них це фантики. Це не щось глобальне, які вони витрачають, в тому числі на їхніх же військових, які тут надають, проводять навчання для наших військовослужбовців. 200-300 мільйонів, які підтримки. Гаразд. Далі, що ми ще просимо? Рукостискань, символізмів. Ми першими привітали президента в Твіттері. Ну, от ми вчора з товаришами спілкувалися, з колегами.
про те, як це, ну, давайте моделювати ситуацію, як це виглядає. Як це зі сторони виглядає? Да. Сидить 78-річний Байден, ну, фактично, перша людина на планеті, яка найпотужніша, він розуміє, що він обраний президент, з телефоном в руках дивиться. О, Володя мене привітав. Ну, який хороший. Лайк. Зараз лайк, дизлайк, шер. Ну, ви уявляєте, наскільки це примітивне сприйняття глобальної політики і повістки. Де Україна з їх 3 мільярда торгового обороту з Сполученими Штатами, да, бо вони міряються економічним інтересом. 3 мільярда з Україною і, допустимо, Європейський Союз чи Німеччина, де 300 мільярдів. Ну, от ну, це ми не про навіть Китай. Це ми про Китай зараз з вами так. не говоримо. Це я зараз назвав то плюс-мінус товарообіг, експортний товарообіг з Німеччини, Сполученими Штатами, не імпортний. Ну, відповідно, який інтерес Сполучених Штатів України? Кажуть, вуглеводні. Ну, я знову ж таки, ми, ну, це занадто переоцінена роль України з точки зору вуглеводнів, тому що, перше, вони повинні приплисти Сполучених Штатів в Європу, а з Європи приплисти, доставити, лені бути в Україну. І Франція, про це теж, до речі, не говорила, не підписала угоду з американськими постачальниками на поставку скрапленого газу. Чому? Бо видобуток скрапленого газу відбувається в екологічно нечистий спосіб – гідророзриву пласта. А з огляду на те, що Франція, як локомотив, да, ми вже згадуємо Паризьку кліматичну угоду, вона локомотив змін в частині зеленої енергетики. Вона не може, їхня компанія, взяти на себе зобов'язання отримувати для себе товар, який видобувається з значною шкодою для дозвілля і для екології. Ну, про це американці не говорять, да? Ну, тому що начебто невигідно говорити. І європейці не говорять. Але Україна готова купувати скраплений газ. Навіщо? Як? І, до речі, як це прив'язати потім до дешевого тарифу для громадян? Це теж окреме питання, тому що він приблизно, ну, навіть не беремо сторону логістики, сторону видобутку, він відсотків на 30 дорожче виходить, ну, навіть з точки зору доставки, ніж, допустимо, той, який доставляється трубопровідним транспортом. Але ми не можемо сформувати свою повістку в частині того, що ми пропонуємо партнерам і що ми від них хочемо отримати. А чому ми не можемо сформувати? В чому, ну, проблема? Бо приїзд президента Молдови показати в картинці і написати 10 чи 20 дописів руками своїх ломів про те, яка це перемога, який це символізм, значно простіше, ніж глобально. Ну, я позитивно відношусь до прагнення Володимира Олександровича провести турне країнами Сходу, Азії, да? Тому що Китай – наш найбільший торгівельний партнер. Японія – технологічно прогресивна країна, плюс є інвестиційні проєкти. Потрібно їхати в країни Африки, в країни арабського світу. Це теж країни, де потенціально ми можемо пропонувати свою продукцію. Сенсу, допустимо, їхати в Європейський Союз і пропонувати європейцям що? Сировину вони і так купують. Ну, тобто нам треба змінювати вектор? Нам потрібно розуміти, де ми можемо заробити. Ну, тому що з точки зору, ну, знову ж, дивитися товарну структуру експорту. Для Європейського Союзу, ну, ми, відносини Європейського Союзу і України, це відносини нетто-імпортерів. Тобто ми купуємо в Європейському Союзу більше, ніж туди продаємо. Африка і арабські країни, навпаки, ми туди продаємо більше, ніж купуємо. Китай, знову ж таки, ми туди продаємо більше, ніж купуємо. Отже, є, як мінімум, зацікавленість в певних тих чи інших елементах, які виробляються чи ростуть на території України, якщо ми про аграрну продукцію говоримо. Але до Китаю треба їхати з розумінням того, як ви будете вирулювати ситуацію з Мотор-Січ. Ситуацію з Мотор-Січ ви не можете ніяк вирулювати, тому що Сполучені Штати і свого часу пан Болтон сказали, що не можна її вирулювати. Тоді як ви будете запрошувати сюди інвесторів? Ну, інвесторів вже запрошувати складно, бо у вас є зобов'язання перед США. Але США натомість цих зобов'язань не пропонує вам купувати у вас більше продукції, ну, допустимо, якихось ракетних заводів для прийняття участі в програмах НАСА чи в програмах того ж самого Ілона Маска. Тому це ж завжди питання торгів. Ви нам щось, ми вам щось. Да? Ну, але так чомусь, на жаль, ну, у нас політику Офіс Президента зовнішню не розглядає. Вони розповідають про те, що ефективність посольств буде вимірюватися ефективністю роботи економічних представництв. Але це все буде вимірюватись. Ми вибудуємо ці відносини. Ну, ми представимо нового посла в Сполучених Штатах, якою стане пані Маркарова, яка вже агремант отримала. Да? Ну, але вона буде представляти фінансовий інтерес. Вона буде постійно, скоріш за все, знаходитись в комунікації
з фінансовими структурами США і доповідати про те, які рішення приймають Міністерством фінансів, які рішення приймаються Національним банком. І навряд чи вона буде займатися торгівельними відносинами США. Ну, тому, чому так? Тому що простіше сьогодні вам розповісти про гарний візит, в ході якого і Разумков потиснув руку, і Шмигаль привітав президента. Але на виході... Результату не. На виході. Але це питання і суспільств. Чи є запит на вихід? Ну, чи є інтерес до цього? Немає. Ну, просто простий пересічний український, українська людина навіть не тямить і не розбирається, так? Для чого це робить? Дивіться, я вам в двох словах про простого українського пересічного громадянина по темі газу, про формули, про постанови. Про це ви говорили або говоритимете ще. Українець розуміє, що ціна повинна стати дешевше. Президент це, по принципі, повинен був розуміти ще минулого року, де, що вона так чи інакше буде рости, ну, тому що така динаміка цін. Взимку вони вище, влітку вони дешевші, і в силу того, що ми відпустили ринок, то ця ціна буде змінюватися. Нафтогаз точно її буде змінювати. Але зараз ми говоримо знову ж таки про форму ПСО, спеціальні зобов'язання, які ми покладемо чи на Нафтогаз, чи на Укргазвидобування, і громадяни начебто заспокоюються. Президент скаже, ми знизили тарифи. Це вже було. Ми це переживали і в 14-му, 15-му, 16-му році. І закінчилася ця історія з ПСО попереднім. В минулому році прийняттям закону, яким уряд заплатив 40 мільярдів, по-моєму, чи 35, чи 40 мільярдів НАК «Нафтогазу». НАК «Нафтогаз» ці гроші перерахував «Укрнафті». «Укрнафта» заплатила якісь податкові зобов'язання. «Укрнафта» зобов'язалась поставити на цю суму певний об'єм газу в прийдешніх 2 роки. Але суть зводиться до чого? Ці ПСО і знижки на газ, які були по відношенню до ринкової ціни, були все рівно оплачені. Оплачені державним бюджетом України. Тоді простий громадянин, який, знову ж таки, хоче дешевої ціни сьогодні в платіжці, повинен для себе дати відповідь на питання. В бюджеті ці гроші звідки взялись? Є 2 варіанти. Або ви заплатили за них в вигляді податків. Або другий варіант. Ці гроші позичили. І все рівно, щоб ці позичені гроші повернути, ви знову ж таки заплатите. І тоді це круговий механізм, який вирішує ситуативний момент, який дозволить президенту написати допис в телеграм-каналі, його голові офісу. Ми перемогли, ми знизили тарифи на 40%. Угу. Через 3 роки подивимося. Тобто ми з цього кола не вийдемо? Це коло, щоб в нього вийти, потребує перегляду відносин економічних в частині формування ринку природного газу. Тобто закон про ринок природного газу. Зобов'язання, які ми брали перед європейськими партнерами, перед Європейською комісією, угодою про асоціацію з ЄС, третій енергопакет. Ну, тобто, це частина вже нашого законодавства. Це велика робота. Ми на це не підемо. Цього не буде ніколи. Ці всі, станом на сьогодні, ми не можемо на це піти, коли ми просимо Європейський Союз надати нам кредитний транш для того, щоб закрити дірку в бюджеті. Коли ми просимо МВФ надати нам кредитний транш для того, щоб знову ж таки закрити дірку в бюджеті. А в меморандумі з МВФ написано, ми відмовляємося від ПСО, від спецзобов'язань з літа. Тобто це одна із умов, які зобов'язань, які ви на себе взяли. І тоді питання, от сьогодні ми щось вирішуємо, але стратегічно ми все рівно від цього відмовимося. Значить, у нас не стоїть на порядку денному питання відмови від європейських правил. Тому це знову ж таки обман. Обман, який ситуативно людей вдовольнить на період до квітня. Квітні ціни, знову ж таки, на міжнародних ринках підуть вниз. І ми знову скажемо, ми ПСО скасували, все гаразд. А Нафтогаз влітку подасть позов проти Кабміну і скаже, в силу вашої постанови, рішенням, яким ви зобов'язали продавати газ за ціною нижчою, ніж ринково, ми порахували, що наш збиток складає там 10 мільярдів гривень. Просимо компенсувати. 3 роки будуть йти суди, чи 2 роки. Дійдуть до вишки, і цей борг буде за Кабміном. Прийде момент через 2 роки, коли Кабмін знову ж таки буде зобов'язаний ці гроші компенсувати. Все. Це називається реформа корпоративного управління Нафтогазу, коли наглядова рада і правління повинні бути незалежні від акціонера, щоб не приймати політично мотивовані рішення. Ну, значить, ті реформи, до яких нас штовхають ліберальна спільнота, фракції «Голос», європейських солідарностей, ті, хто приймали закон про ринок природного газу, вони неодмінно ведуть до того, що так чи інакше ви платите за цей газ. Так чи інакше, компанія, яка надає ці послуги, вона хоче заробляти, хоче отримувати прибуток. Відповідно, люди, які захочуть сьогодні отримати щастя, вони отримують допис від президента. Ну, а Вітренко цілком вірогідно, вирішивши цю проблему ситуативно, отримає більшість, це буде хороша мотивація для того, щоб зібрати під нього більшість голосів в парламенті на повноцінне призначення. І давайте на завершення про більш позитивне. Чого очікувати українцям
цього року. Але не забуваємо, що в цьому році в нас пік виплати по кредитам. Наскільки? Ні, пік був в минулому році. Я по кредитам у нас не буде проблем. Ми заплатимо, все буде добре? Звичайно, заплатимо. За чого ми це зробимо? За рахунок позик. Традиційно для нас ми перекредитовуємося. Ну, з позиками перезапускаємось. З позиками не буде проблем ніяких. І з погашеннями. І коли ми читаємо звіт про те, що в Кабінеті міністрів на початок року найбільший залишок на казначейському рахунку, причому 50 мільярдів у валюті, вони для чого їх зберігають у валюті? Для того, щоб погасити зобов'язання у валюті. А гривневий залишок на казначейському рахунку, задайте собі питання. Кабінет міністрів – це аналог домогосподарства, ну, яке повинно накопичувати гроші, накопичувати, для того, щоб потім їх кудись інвестувати. Ну, напевно, ні. Чи квартиру купити? Ну, теж, напевно, так. Ні. Да? І з огляду на дефіцитний бюджет, залишок коштів означає, що хтось за видатками, хто повинен був їх отримати, в певний момент їх не отримав. Да? Тут є така зворотня логіка. Ну, але Бог з ними. Позитив для України, для частини громадян, це, напевно, буде питання того, що з'явиться можливість вакцинування. А ця можливість вакцинування, вона відкриє можливість для громадян, як мінімум, повернутися до життя схожого до того, що існувало до пандемії. Від держави, позитивів, особливих, очікувати просто не варто. Тому що, ми з вами не бюджетники, які отримують заробітну платню за рахунок бюджетних коштів. Від держави очікувати якихось законодавчих рішень чи змін, які там покращать життя пенсіонерів, неможливо в силу того, що пенсії формуються за рахунок податків. А податки у нас так чи інакше можуть зростати не в частині ставок, а в частині доходів державного бюджету, тільки коли зростає економіка. А економіка у нас не прогнозується зростання вище 10%. Тому ми не можемо з вами говорити про те, що економічне благополуччя людей, які залежать від державного бюджету, покращиться. Ми можемо з вами розраховувати лише бути здоровими. Бути здоровими. Здоров'я дає можливість нам інтенсифіковувати свою безпосередню працю, направлену на покращення нашого добробуту. От тому, ну, це принцип ліберального лібертаріанського світу. Все, що залежить від вас, ви реалізовуєте і отримуєте успіх. Якщо ви докладаєте недостатньо зусиль, ну, вибачайте. Маємо, що маємо. Дякуємо вам за ефір. Нагадаємо нашим глядачам, що в нас в гостях був Андрій Вігірінський, юрист-аналітик. Друзі, дякуємо, що ви були з нами. Нагадую вам, щоб ви підписувались на наш YouTube-канал, щоб не пропустити найцікавіші і найсвіжіші новини. Але одна умова – не забувайте про дзвіночок, аби він нагадував, що на нашому YouTube-каналі вже з'явилися нові цікаві та актуальні новини. Дякуємо за увагу та до зустрічі!